Валь. Що роблять аеродрончики, коли йдуть дощі? Помагають військовим. Поїхали до сонця. Профессиональная работа. А вы боялись? Вы на экране. А вы боялись? Вот. Валик, давай. Ебать! Сейчас все буду. Так. Охуеть. Ебать. Отходь, Воло, в сторону. В сторону кричить. Сейчас ебашить будет. Сейчас хуярить будет, если. Ебануться, да? Я ебал нахуй, сука. Дома. Это гостям нашим слой. А мы дома, нам хорошо. Огонь, да, туда! Есть, сука, следующий! Я не так подвыпил. Дед, прямо, да, вот так. Готов? Готов, давай, огонь! Давай. Ростик пошел, сразу за ним. Ну, давай. Прямо вот так вот. Готов, огонь! Командир! Вперед! Командир долбоебов пошел! Готов! Огонь! Все, все лучшие! Аплодисменты! Давай, давай! Thank you.
сработает. Опа, блядь, что-то пизда у нас тут происходит. Либо ПВО что-то сбивает, либо хуй его знает. Это ж ебашат, прилетает, блядь, я в ахуе. Поехали, поехали нахуй. Я не знаю, что-то там разбило ужасное. Вон, там где КамАЗ-центр. Все сложилось. Здесь где-то женщина погибшая. Сказали. Где-то погибла женщина здесь, под завалами. Насквозь пробило, здесь разорвалось. Жесть, просто жесть. Два раза сюда прилетело. Посмотрим это происшествие в Калининском районе города Донецка. Было предположительно по трех попаданий в него, фрагмент вот снаряда. Предположительно это вызвало панику. В результате... Протягом травня місяця ми спостерігаємо феєричні і фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. І нарешті сьогодні, 25 травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України. Щиро дякую всім українцям, разом обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім. Єсть контакт! Єсть! Родимая, готуй, суку! Шахід через нас не прийшов. Всі були збиті, як і ракети. Заїхав подякувати нашим хлопцям, які виконують завдання з протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі. Це 4 безпілотних літальних апарати «Шахід» та 2 крилаті ракети. Вона швидко виходить на режим, необхідний для роботи, і швидко знищує ціль. Цей калібр дозволяє вразити всі повітряні цілі ворожі, які знаходяться в нашій зоні відповідальності. Машина легка в управлінні, і саме головне заповнити габаріти її. Ну, навіть в основному, в принципі, автомат, тут і 4 скорості таких, і як автомат зроблено. Причагів немає, стоїть руль. Та
Та ну, обимочний двигатель, это самое главное. 830 кВ маловато, надо больше, 1200, как на леопардах. Я щиро дякую кожному військовослужбовцю, який боронить українське небо у північній операційній зоні та робить все для того, щоб наші співвітчизники почували себе в безпеці під час повітряних тривог. Рухаємося далі. Разом перемога!
Thank you.